Вітаю підписники і гості мого каналу. Сьогодні відео буде про такий цікавий кущ винограду. Трішки розбавлю вам контент, в плані тому, що розповім про один з кущів винограду, який росте на моїй ділянці, але історію я його не знаю, і слова зовсім. Цей кущ, цьому кущові вже, я думаю, добрих є 20 або навіть 30 років, на мою думку. Точно сказати не можу, але, скоріше за все, що так є, якщо він не старший. Він тут ріс дуже-дуже давно на цьому місці. Ну і хто його висадив, коли його висадили, відки він взявся, я нічого про це, на жаль, не знаю. Тобто, минулого цього куща я не знаю. Але хотів вам би розказати, бо я вам розказую про ті всі кущі, які в мене ростуть, які я садив, там все зрозуміло. Бачите, практично вони були посаджені в один період, і в них практично плюс-мінус однакова історія, за виключенням там деяких таких нюансів. Тобто нічого такого не змінюється. Я відео свої далі продовжу про ті свої кущі, але сьогодні я вирішив вам розказати саме про цей кущ, маю настрій. Тому ділюся і показую. А ви коментуйте, ставте лайки, за що я буду дуже-дуже вдячний. Значить, дивіться, це перший мій столовий сорт винограду. Я познайомився взагалі з своїм столовим виноградом. Це він в мене перший. Я виріс на технічному сортові, все життя їв технічний сорт Альфа і думав, що більше не існує, на той час, коли я був дитиною, більше думав, що не існує іншого винограду, як Ізабела і технічний сорт Альфа, з якого я, коли вже підріс, почав тренуватися робити вино. Хоча то тяжко назвати вином, то, скоріше за все, була якась бурда, бадяга, як це можна назвати, бо порівняно з тим, що я зараз роблю, і то, що я раніше робив, то це не то, що небо земля, а то навіть слово якесь підібрати важко. Хоча, це все досвід. Той, що був молодий, зелений, ще був студентом, нічого в тому не розбирався, слово зовсім, не вникав у цю справу. То окрема історія, ще, можливо, повернемося до неї. Значить, і це був мій перший столовий виноград. І, звісно, я коли його побачив, він був, перший раз його я побачив, тут був ліс, на цій шпалері був ліс. Зараз вже не ліс, а тоді був ліс, і я, звісно, так як я знаю, як технічний сорт обрізається, прийшов осінню, обрізав я його як, звісно, технічний сорт, на 3 бруньки, так як має бути. Він на наступний рік мені дав урожай. Я, звісно, як і технічний сорт, він в мене, як кожного року, свій технічний сорт, де середина літа обриваю всі пасинки, він дуже багато зелені викидує, той Альфа. Ріс в мене завжди на цій ділянці хаотично. І, звісно, мені ж ніхто не розказував, як доглядати за столовим сортом. Все зробив так, як мені казали, як робити з технічним сортом. Я, звісно, там все лишнє пообрізав, верхушки, точки росту обрізав, а потім мені щось подумав, такі здоровенні грона, а треба, щоб вони набралися цукру. Я тоді, на той час, я взагалі виноградом не займався. Я був дуже-дуже далеко від цього виноградарства, від слова зовсім. І собі на свій хлопський розум, думаю, щоб грона набралася цукру, мала сила росту, треба освітлити її. Дуже багато зеленої маси я зрізав удачно. Що я отримав? Я отримав з цього куща кисляк. Він мені зовсім не сподобався. Я тоді не міг зрозуміти, що це так. Я йому дав, я його просвітлив, я йому дав, щоб всі, на мою думку, поживні речовини з коріння пішло до грони. А він мені дав такий кисляк, що їсти не можна було.
Це був для мене такий шок, ну як так? Технічний сорт, все добре, а тут я зробив таке ж саме, а воно зовсім не так. Ну і що? І з того часу я почав знайомитися з столовими сортами винограду. Ну і вже тоді, коли я почав трішки дивитися відео, почав трішки читати, ну я зрозумів свою основну помилку, яку я зробив. І дочекався вже наступного сезону. Зробив вже все набагато краще, вже набагато перевірніше. Я вже краще розумів, як працювати зі столовим сортом винограду. Залишив на плодоношення не на річки його, а вже на нормальні рукава. І, звісно, я отримав знову ж дуже гарний великий урожай. І тоді, в кінці сезону, я аж тоді розпробував його справжній солодкий такий смак. Оси його їдять просто капець. Він настільки в кінці сезону, якщо його не зірвати, настільки солодкий, що після того хочеться води пити. Що це за сорт? Коли його висадили, скільки йому років? Нагадую, я повторюю, що я не знаю, що це за сорт, я також не знаю. Він на той час, коли я ще нічого в тому не збирався і перший раз його побачив, зовсім нічим не хворів. Той сезон, коли я його побачив, також нічим не захворів. Наступні сезони він також нічим не хворів. Я ж тоді не розбирався про ці хвороби, ще тоді нічого не розумів, нічого не знав. Нічим взагалі цей виноград не обробляв. У мене взагалі цих всіх кущів в мене не було. Він ні разу нічим не оброблявся. Взагалі ніякої агротехніки до нього я не проводив. Він нічим, я ще на ньому ні одної болячки не бачив. Ні тоді, ні зараз. І що ми маємо? Маємо такі гарні грона на сьогоднішній день, як ви бачите. Ось вони. В тому сезоні грона були набагато більші, набагато великі. Ось. Ось такі гронка. Я, можливо, вже показував в тому році, не пам'ятаю. Ось такі гарні набиті грона. От як ви бачите, це білий. Дуже-дуже солодкий. Він, коли дозріває, стає аж таким жовтим. Грона дуже великі. Не осипаються, не тріщить. Я на ньому тріскуна не бачу. Ось. Показую, як він в цьому році мені дав урожай. Ось такі в нього грона. Оси його дуже сильно люблять. Я в тому році в мене є відео, як я його захищав від ос. Ось, як ви бачите. Грона гарні, великі. В тому сезоні все, що я на нього поклав, все потягнув. Розвиток був дуже великий. І слово дуже великий розвиток. Сила росту була дуже велика. Ну, але в цьому свій час. Роки йдуть. І щось, можливо, мої помилки перші, які я робив, можливо, десь щось неправильно обрізав я. І він почав, з ним щось трапилось. Я думаю, скоріше за все, це через те, що я неправильно ті роки обрізав його від незнання. І дивіться, що з ним сталося. Бачите? Що з ним сталося? Я його так і далі продовжую. Тобто, немає ніякої агротехніки, бачите, земля не розпушена, яма не викопана, бо тут одразу йдуть коріння вже. Дивіться, яка голова куща. От як ви бачите. Ось така. Добряча вже така. А дивіться, що з ним сталося. Бачите? Він живий тільки наполовину. Навіть не наполовину. Він живий тільки ось. Ось ця частина, ну і трішки ось ще тут. Не фокусується. Ну, от менше половини, ось як ви бачите, от мої, менше половини цього голови куща, менше половини живе. І ось і тут, дивіться, скільки ран. Це ж все із-за того, що я неправильно ті роки обрізав. Дивіться, скільки ран. Таке тут криве косе криве. Ось. Таке непонятно що. Так воно, бачите. Все, далі вже нічого нема. Це вже далі пішло сухе. Це вже все відмерло. Він сам, це вже все, ну,
Просто все відмерло. Це вже все сухе, нічого не обрізає, бо він тут тримає мені дріт. Далі той стовбур. Коротше, живе тільки ця частина жива. Ось. Оцей один рукавчик, який дивіться, кручений, перекручений. Ось ви бачите, оце перекручений, бо я тут перегинав, бо хотів, щоб він там прикопав його, щоб він зміцнився. Але не впевнений, що там є коріння. Ось. І виходить тільки один цей рукавчик, який теж там кручений, перекручений. І дивіться, як він в тому сезоні було дуже дуже сильний ріст. От в такому варіанті, у такому, як він зараз ви бачите, в тому сезоні був дуже сильний ріст. Правда, трішки було менше врожаю. В цьому сезоні я на нього наразив все, що він видав. І, звісно, він просів. Ну це зрозуміло, чому він просів. Куди через таку малу кількість деревини пропустити через себе поживних речовин, води, і щоб ще тягнути таку на руку. Але дивіться, не дивлячись на це, от він, я вам тільки показував, він тягне цей весь урожай. Він і також навіть ось переріс верхній дріт, ось це він є, ось що я вам показую. Звісно, ці всі пагони, не всі пагони дотягнулися до верхнього дроту, в тому сезоні було набагато більше, зелена маса була набагато більша, а в цьому сезоні деякі рукав в кінці теж щось, видно, не пережив зиму із-за цих морозів, то ситуація в цьому році трошки гірша. І я вирішив знову ж підсилити. Ось, як ви бачите, я його тут підсилив. Це я прикопав. Ось тут я прикопав. І, як кажуть, підсилюю цей кущик. І тут, наскільки я вже бачу, це саме ось цей, вже ростуть вони автономно. Вже він не має ніякого зв'язку з материнського куща, вже немає. Це вже сам в мене росте ось такий кущик, з якого я хотів тут привити в мене не вийшло. Ну і, звісно, на наступний сезон от вже буду класти нові рукавчики. І, звісно, я тут зробив ще на всякий випадок собі повітряний відводок. Я вже один робив в минулому сезоні, все в мене гарно вийшло, але я його успішно подарував людині. І в цьому сезоні вирішив собі ще один зробити, перестрахуватися, можливо, висаджу десь ще в одному місці, бо тому що він мені подобається. Він, звісно, має 3-4 кісточки, але це не заважає його вживати. І радує те, що він, от я можу його записати до свого списку як непроблемний, який не хворіє. Він може і захворіє, якщо зараз вже, от бачите, навкруг нього будуть такі всі кущі винограду, і тут буде сплошних хвороб, може і він захворіє, але я на ньому ще хвороб не бачив. Ви самі бачите, який він тягне нагрузки. Навіть в такому варіанті, який він тягне нагрузки, дивіться, от він все тягне, бачите? От ви самі бачите. І якщо б не ця ситуація, от те, що з ним сталося, то я думаю, що він би вже з моїм підходом, що вже я розбираюся, як за столовими сортами більш-менш доглядати, я думаю, він би показав би дуже гарний результат. Ну, я його в цьому сезоні, можна сказати, не то, що спеціально нагрузив, але вже вирішив нагрузити по повній, хочу подивитися, що він видасть. Так як розумію, що коренева система тут мала би потягнути, тільки провідна ця система тут не тягне вже. Тим більше десь тут бачите, тут казгуля. Ну, тобто, одним словом, ось це, повертаю сюди, тобто переходить. Ну, коротше, тут самі розумієте, тут перешкод більше, чим потрібно. Ну і, звісно, я думаю, цей мій повітряний відводок, і з нього, я думаю, зроблю кущик, ну і підсилю цей кущ, тому що він вартий уваги. Хто це такий, що це за сорт чи форма, сказати я не можу, але з вами поділився, щоб ви бачили, що в мене на моїй ділянці є такий безвідказний
виноград з таким унікальним розвитком. Можливо, я собі так думав, коли підсаджу, ну тут, виходить, вже можна ризикнути, просто шкода, бачите, він дає такий гарний врожай. Якщо би вийти на такий же хоча б приблизно потенціал цього кущика, що я там підсадив, або вже вийти на той варіант, що цей повітряний відводок, де знайти місце висадити, щоб не втратити цю сортність, то можливо, і скоріше за все, що так і буде, тут зрізати повністю, типу як оновити його стовбур, і чекати, а вдруг і то не факт, що звідкись там, де ще є сплячі бруньки, і він вийде з голови куща, звідти десь з-під землі нові лози, і з них вже формувати повноцінний рукав. Але зараз я так ризикувати не хочу, бо він дає навіть в такому варіанті врожай, що, ну, а такою зараз я його спилю, то лишуся практично майже з нуля почну. А так виходить, що я собі, скоріше за все, що так і зроблю, коли вже буде підросте нове покоління у нього, тоді вже зможу так ризикнути, зрізати. Ну або ви скажіть, що ви б порадили зробити, по якій схемі би ви працювали у такому даному випадку. Тому що ну, не кожен кущ винограду зможе так тягнути і такий врожай великий тягнути, як я вам от показував. Да? І от в такому варіанті. Можливо, він і так далі буде, а можливо, він потім повністю загине через декілька років. От, і тим більше, дивіться, тут теж, бачите, ось, тут теж рана. Оце ще рана була до мене, і там дивіться, ось, бачите? Оце, я думаю, або щось зацепило, або, ну, коротше, щось тут було. Оце ще до мене, бачите, бо це все стара деревина. І він, бачите, по цьому шматочку тягне. І от тут трішки по цьому шматочку це все тягне. Ось так от такий в мене є унікальний кущ. Ось дивіться. Ну те що, про що тут можна говорити, бачите? Ось. Ну, така тут провідна система. Ну, взагалі, я взагалі не розумію, чесно, я взагалі не розумію, за рахунок чого і як він тягне отакий великий урожай, таку зелену масу. І в мене просто слів немає. Чому його не зберегти як хоча б одному-двох екземплярів. І можливо все-таки настане той час, що я зможу оприділити, що це за сорт. Бо кажу, ну скоріше за все, що це сорт, це не форма, бо судячи по цьому стовбуру і скільки років тут є декілька таких технічних сортів винограду, яким по 50 років, то я думаю, що в цьому кущу він дуже старий. І тоді ще на той час, можливо, так багато не було різноманіття цих столових сортів винограду. А вдруг, може, хтось і впізнав, за що я буду дуже вдячний і скаже, але я, ну, можливо, у когось є такі старожили на своїй ділянці, які дуже схожі на це, і, можливо, ви мені підкажете, що це за такий сорт. Ну, бо він мене вражає, вражає своєю такою силою росту, і взагалі не вибагливі взагалі ні до чого. Ну, дивіться, тут немає, ну які поливи. Тут я, коли починав займатися, ну, коли вникав у цю всю виноградну справу, то такі поливи. Тут цей виноград ніколи не поливався, а тим більше, а що зараз поливати? Тут, я думаю, за стільки років, а то тут ці вже коріння вже тут порозросталося вже на декілька метрів. Куди ти що його поливати? Ну, то я взагалі не розумію. І тут більше трошки таке місце. Раніше тут було по одному, а зараз трішки по-іншому. Тут же далі, як ви бачите, ось тут бетон. Да, це бетонна плита. Тут далі теж бетонна плита, от як ви бачите. Це все бетонна плита. Чому так? Це буде окреме відео. Чому тут бетонні плити на моїй ділянці, що вони тут роблять. І ось він, виходить, біля цієї бетонної плити. Ось він тут недалечко росте. Хочу вам сказати, що коли я висаджую ці всі свої кущі винограду, то тут не чорнозем, тут звичайна жовта земля з шутром, з камінням.
Ось тобто це не є чистий чорнозем. І особливо ці кущі, які ближче до цього старого куща, отут вся така земля трошки не дуже. Ну, саме гірша земля, отут, в мене виходить, що біля цієї шпалери, це моя та остання така шпалера, ось вона. І тут така погана земля, бо тут, виходить, ці бетонні плити, тут каміння, тут куски всякого цього. Ну, що тут раніше було, можна тільки догадуватись. Але от він в таких умовах росте, і дивіться, що він показує. Оце потенціал. Це можна назвати робочий коник працьовитий, який навіть при таких складних своїх фізичних умовах, фізичному стані, ще мені дає врожай. І я більше ніж впевнений, що він повністю в цьому сезоні дасть те, що він дав в тому сезоні. Ось така історія, точніше, історія цього куща, коли я вже почав за ним дивитись. Що він настрадав з моїх помилок, і зараз, в якому він стані, і він все одно тягне все, що я на нього залишив. Ось так от. Хотів коротенько, але не вийшло, бо хотілося мені розказати про даний кущ, щоб ви мені, може, допоможете, щоб ви зрозуміли, що це за кущ, як він тут розвивається, в яких умовах, і можливо для порівняння, як має розвиватися справжній той виноград, справжній сорт, в яких умовах, що навіть йому нічого не заважає до такий от давати урожай. Все, на цьому буду закінчувати, так затягнулося. Я вам дуже вдячний. Хотів трошки, кажу вам, розказати для порівняння, можливо, для свого якогось порівняння, можливо, для свого розуміння. Ділюся своїми думками, своїм досвідом, з чого я починав, як починав. Тобто не все в мене починалося гладко. Тому маємо те, що маємо. Все, на цьому буду завершувати. До наступних відео. Бережіть себе, рідних, коментуйте, ставте лайки, за що я буду дуже-дуже вдячний. Все, будьте здорові, до наступних відео.